Обладміністрації і тільки дякуючи депутату ОДА, ми про це дізналися на мітингу. Ніхто не знав, що у нас є звернення обласної адміністрації, щоб нас заліщик зняли зону. У нас в даний момент я вчора заміряв. У нас в два рази більше радіації, як положено. Володимир Тихович, дякуємо. Регламент. Дякую за увагу. Будь ласка, залиштеся для запитання. Федик Володимирович має запитання, прошу. Володимир Тимофійович, у мене до вас два запитання. Я вийшов, що ви запитання. Два запитання. Перше, що ви конкретно хочете від Тернопільської обласної ради, від депутатського корпусу? І друге, яким чином, це я не знаю, чи ви читали цей текст, депутатський запит Семетюка Олега Мирославовича може допомогти вам вирішити вашу питання? Я відповідаю на перше запитання. Що ми хочемо? Ми хочемо повернення пенсії. У нас дуже багато інвалідів першої групи, першої категорії, які отримують на сьогодні 800 гривень пенсії. Вони проходять хіміотерапію. Попробуйте за 800 гривень пройти раз у квартал хіміотерапію. За що жити їм? У нас є три дитини, інваліди. Інваліди Чорнобиля, які отримують по 600 з чим-то гривень. Попробуйте, дитина родилася без руки, за 600 з чим-то гривень прожити цій дитині. Її треба до школи пустити, як мінімум 3-3,5 тисячі на одяг і на книжки, і на зошити. Володимир Тимофійович, лаконічно, будь ласка, лаконічно. Ми просто...